Так, цей знак означає розвідний. Так, розвідний міст. Правильно, молодці, красунечки. Оцей знак. Як ви гадаєте, що він означає? Це є знак, він стоїть переважно на пішохідних переходах, здається, десь. А що він означає? Там, де обережно можуть переходити дорогу люди з вадами зору. Знаку такого немає, він вигаданий, він фейковий. Я ж сказала, це вигаданий знак. Це вигаданий повністю знак. Я бачу на таких в Хмельницькому, що ти мені розказуєш? А оцей знак?